Доброго ранку. Ми далі продовжуємо говорити про телебачення, радіо і зв'язок. І зв'язок особисто у мене асоціюється зі словом інтернет. Ну що, як не він, забезпечує нам всю інформативність на сьогоднішній час. І хто, як не ось ці люди, які теж працюють в інтернет-виданні під назвою «Варуш», забезпечують те, що до нас інформація доходить дуже вчасно і дуже вдало, і дуже цікаво. Ось Роксана Пісьмак, доброго ранку. Доброго ранку. Знайомтесь, це головний редактор цього видання, інтернет-видання. Русаночка, перше, що мені хотілося вас завжди спитати, як ви для себе обрали інтернет-видання і чому саме така форма роботи? За інтернетом майбутнє, за інтернетом сьогодення, тому що як не інтернет, хоча я сама телевізійниця і... Витісняють нас, витісняють інтернет. Мене переманили з телебачення на інтернет. Я не скажу, що це краще чи гірше. Добре і те, і інше. І радіо – чудовий вид засобу масової інформації, телебачення, і інтернет. Просто це трошечки інша діяльність. І фактично я в ній лише 2 роки від дня заснування «Варуша», тому я опановую її саме що на «Варуші». Що для вас було нове в цій діяльності? З чим ви зіштовхнулися? І взагалі, як ви формували свій формат? Тому що він на сьогоднішній день дуже особливий, ми дуже багато ідей черпаємо від вас, так? Дякую. Я так зізнаюся трошки. Але це насправді так. Нове було все, тому що перша моя робота – це радіо, я була диктором новин спочатку, потім телебачення, також новини, потім соціальний проєкт і телеведучою, тому перейшовши в інтернет-видання, було нове все. По-перше, я ніколи не писала тексти. Ви самі розумієте, що говорити на телебаченні і писати в інтернеті чи навіть у газеті – це зовсім інший вид подачі інформації, тому було складно. Багато текстів переписувалося, викидалося, було багато правок, багато заворотів, поворотів, але мені поталанило з редактором, який досі десь скеровує мою діяльність, і тому ми вийшли, в принципі, на якийсь такий загальний наш формат. Що ж до формату «Варуші», то його створив... Власне, його створили не ми, це розповсюджений формат у всьому світі, сіті-гайдів. Кожне місто має свій сіті-гайд, тобто путівник містом. Онлайн-путівник – це ще краще, він значно зручніший, скажімо, ніж газетний наклад. Так. Його може собі дозволити кожен. І, в принципі, це є не новий формат, але він новий з точки зору для Закарпаття. Так. І він особливий з точки зору для Закарпаття, тому що більшість людей, мені так здається, вони шукають щось інформативне, вони шукають щось таке типове, яке можна знайти в інтернеті, але ви є особливими. Ви пишете, от розкажіть трошки про формат, тому що у вас є люди, які підпадають під категорію мода, є люди, які підпадають під категорію просто люди, так? І ви про них пишете, ви про них розповідаєте, ви їх шукаєте зрештою. Так, взагалі ми дуже раді, що формат прижився. Ми насправді хвилювалися перед запуском, тому що нічого подібного в Закарпатті не було. Є багато сайтів, багато різних видань, багато хороших, але власне такого формату, як «Варуш», саме путівник містом, не було нічого. І насправді потреба назрівала вже давно. Ми самі, як закарпатці, мукачівці, ужгородці, нам не вистачало такого видання. Ми слідкували за київськими виданнями, за московськими виданнями і ахкали, охкали щоразу, коли бачили ті фотографії, ті тексти, цікаві, зрозумілі, без канцеляризмів, без якихось таких в зв'язку з, через те, що. І нам самим не вистачало. І коли ми повернулися з Києва 2 роки тому, ми стикнулися з проблемою, що ми не знаємо, куди піти, як провести вільний час, де відбувається якась вечірка, де відбувається якийсь кінопоказ, де відбувається якийсь концерт. І це було реальною проблемою для нас. І ми вирішили, якщо ніхто для нас цього не створив, то ми вирішили створити це для себе і для таких людей, як ми. І дуже приємно, що багато людей, навіть ті, які живуть у Львові, наші товариші, в Києві, самі закарпатці ж, вони кажуть, що, ви знаєте, після того, як з'явився «Варуш», нам захотілося повернутися назад, тому що життя вирує в Закарпатті. Ми до цього думали нічого. І ти дивишся на ці фотографії, все так гарно, все так цікаво, є цікаві особистості, є все-таки особистості, які щось творять. Є люди, які є талановитими, ви про них пишете і дуже пишете просто, без якихось надмірностей. Як взагалі ви знаходите людей?
людей, які будуть писати, які вимоги ви перед ними ставите, і як формується сьогодні колектив? Тобто наш колектив насправді дуже великий і дуже маленький одночасно, тому що наповненням сайту і взагалі підбором тем зазвичай займаюся я. А пишуть це різні люди, і Ужгородці, і Мукачівці, і з Виноградова. Вимог як таких конкретних немає. Нам не важливо ні зріст, ні освіта, ні те, де людина раніше працювала. Головне – це бажання працювати і от бачити щось хороше навколо, товаришувати з класними людьми, цікавитися якимось життям навколо, ходити на виставки, ходити на концерти. От, власне, напевно, все. От хто сьогодні працює над сайтом, так? Хто основний склад? Як ви обирали тих людей, які будуть творити візуальне зображення цього сайту? Чи є якісь ті люди, які сьогодні вас в цьому всьому плані підтримують і ще далі навчають? У нас багато людей з нами співпрацює, але вони всі фрілансери. Сьогодні таке модне слово, і багато молоді обирає саме цей вид діяльності для себе. Ми не хочемо прив'язувати людину як основною роботою, тому що в мене є таке переживання, що тоді є ризик, що людина перестане її любити. Тому ми намагаємося максимально всіх відпускати. Я, наприклад, нікого не завантажую роботою, я не роблю там план на тиждень, ти робиш це, я роблю це. Тобто, переважно я сподіваюся на себе. Тобто, я знаю, що я маю зробити стільки-то в тиждень, стільки-то в місяць, і наші читачі мають побачити там певну кількість класних, цікавих матеріалів. А все інше по бажанню журналістів, коли вони мають натхнення, коли вони мають бажання, вони йдуть, спілкуються, роблять матеріали. Єдине, кого я постійно напрягаю, можна так сказати, це наших фотографів. Тому що без них ні я, ні наші журналісти не можуть зробити гарного фотографії, матеріалу. Фотографії, до речі, теж мають особливий формат. Дуже часто ми його теж використовуємо в наших проєктах, в наших програмах. Так, особливо, коли ви розповідаєте про людей. Це теж вимога Варуша, теж вимога цього сайту. Взагалі всі люди люблять красу. Щоб ми там не казали, ми любимо, коли все гарно. І якщо погані фото і хороший текст, то великий ризик, що цього хорошого тексту так ніхто не прочитає. А коли є гарне фото, це перше, що робить переважна більшість людей. Вони гортають усі фотографії, думають, ага, непогано, почитаю. І тоді вже починають читати той хороший текст, який ми їм хочемо запропонувати. А коли немає гарних фото, ну куди без них? Тому наші фотографи – це наше все. Ми їх дуже любимо, цінуємо і намагаємося все, що тільки можна, підлаштувати під них. У кожного з них є своя основна робота. Власне, це стосується і більшості наших журналістів. Власне, не більшості, а всіх. Лише я постійно займаюся тільки Варушем. Так, всі інші люди – це люди, які мають основну роботу, то люди, які працюють журналістами, фотографами, люди, які зовсім далекі від журналістики, зовсім далекі там від телебачення, радіо і всього, що з цим пов'язане. Але вони знаходять час і важ для них, як і для мене, така якась щось таке, як робота для душі. Притягує. Ми кайфуємо так від цього. Чим вам подобається інтернет? І що б вам хотілося змінити сьогодні в тому Варуші, в якому ви сьогодні вже існуєте? Я думаю, що зміни скоро побачимо не лише ми, але й ви, і вони вже давно назріли, ми плануємо трошечки оновити візуальну частину сайту і зробити його ще кращим, ще зручнішим, ще доступнішим для читача, і аби нам самим було комфортніше, тому що все-таки і дизайн, і якісь зовнішні форми, вони не стоять на місці, вони рухаються і постійно розвиваються, і потребуємо і ми вдосконалення. Тому я сподіваюся, що вже з весни, скоріше за все, ви це побачите. Ми планували, власне, з осені, але дуже складний рік і якось завжди не на часі. Тим паче ми цей рік пережили дуже непросто, тому що Варуш не пише про політику, не пише про економіку, а для країни це був надзвичайно складний рік, і нам було дуже складно обирати теми, обирати ми, людей. Так, ми намагалися максимально витримувати рівновагу між тим, що ми пишемо, і що ми би хотіли писати, і те, що в нас всередині. Тому що, оскільки в нас є певний формат, ми не можемо залізти повністю в політику і в суспільне життя, і доводилося дуже балансувати. І ми раді, що ми витримали, ми цей рік вижили, і свого читача теж зберегли, ми йому давали відпочити, коли він був уже максимально напружений і потребував хоча б якогось відпочинку. Хоча ми й самі, в принципі, весь цей рік до ночі моніторили новини, хоча, в принципі, на сайті їх майже не було видно. Ми в цьому житті
теж це пережили. Так. За інтернетом майбутнє, ви так сказали. Які сьогодні переваги інтернету і на вашу думку, так? Чим інтернет ближче до людей? Тим, що він завжди поряд, і, наприклад, я не можу дивитися телебачення. І це все завдяки тим технологіям, які теж розвиваються, так? Власне, він так. Став недавно так близько до нас. Він дуже близько, він завжди з нами, він завжди в нашому телефоні, він завжди в вашому планшеті, він завжди в ноутбуці, і ви, напевно, так само, як і ми, прокидаєтеся, п'єте там каву, чай і одразу моніторите стрічку новин. Тобто це стало фактично невід'ємною частиною нашого життя, так як наші батьки прокидалися, пили каву, чай, читали і газету, радіо. Або слухали бабусі наші, скоріше за все, от тоді це було слухали на піку, радіо, вони так? Слухали радіо, то ми покоління, яке прокидається, п'є каву і читає стрічку, так, ну якось так. Ваше бачення того, або ваша формула успіху того інтернет-видання, яке буде успішним, тобто формула успіху, від чого залежить успішність інтернет-видання? Від того, наскільки люди люблять свою роботу і наскільки вони поважають свого читача. От ми завжди дивимося на себе зі сторони. Ми завжди пишемо матеріал і думаємо, чи цікаво би нам самим було його прочитати. Якщо so-so, то може краще його відкласти і потім до нього повернутися, може, через півроку. Прибрати, що не потрібно, додати щось інше, якось свіжим поглядом подивитися. А якщо ти пишеш матеріал з людиною і ти розумієш, о, як класно, що я її знайшов, було би дуже класно прочитати про неї самому. Тому, якби мені здається, головне любити і поважати. Дякую за те, що ви любите і поважаєте, за те, що ви є. Я вам бажаю, звичайно, успіху. Дякую. І розвитку. І в день телебачення, радіо і зв'язку, до якого ви теж причетні, я вас вітаю. І бажаю, щоб ви не тільки залишалися на поплаву, але й притягували все більше і більше корабликів до свого берега. Навзаєм. Спасибі, що завітали. Ефір триває. Незабаром ми вже будемо що робити? Вимірювати рівень цукру в крові. Тому обов'язково залишайтеся з нами. Ми це будемо робити прямісінько тут, в прямому ефірі.